Зараз йдеться про, зокрема, такий законопроект, як «Купуй українське, плати українцям». Я знаю, що ви його підтримуєте, але є люди, які критикують його, що він ставить в нерівні умови українські товари і закордонні товари. Ви не зовсім точно виразились. Ми не підтримуємо цей законопроект. Я автор цього законопроекту. І депутати Радикальної партії, ініціатори, ідеологи законопроекту «Купуй українське, плати українцям». Чому? Щоб у людей були більші зарплати і пенсії, ніж в Росії і будь-якій іншій країні. Тому що сьогодні у нас найнижчий рівень заробітної плати в Європі. А я хочу, щоб українці працювали в рідній країні і заробляли, а не по закордонах, як у Польщі, 2 мільйони українців і мільйони по всіх світах. Тому ідеологія законопроекту дуже проста. Щоб кошти платників податків працювали на український бюджет, на створення робочих місць для українців. Я вам наведу такий приклад. Минулого літа у Києві проводили тендер на закупівлю трамваїв. Сума тендеру 2 мільярди гривень. Брали участь польська фірма і українська зі Львову фірма. Львівська фірма програла польській з різницею в 1000 гривень. На контракті 2 мільярди гривень з різницею в 1000 гривень ми програли, і контракт пішов у Польщу. Насправді, то не зовсім польська фірма, бо ми потім з'ясували, що це російська Уралвагонзавод фірма, і вони транзитом через Польщу постачають ці трамваї, там лейбу чіпляють і привозять сюди в Україну. Що втратили українці? 2 мільярди гривень бюджет, податки, замовлення, робочі місця, податки, заробітні плати. От що втратили українці. На різниці в 1000 гривень. Це несправедливо. Тому ми й пропонуємо закон. Такий закон є в Сполучених Штатах, такий закон в багатьох інших, в тому числі європейських країнах. Щоб коли два однакові товари, то перевага віддається товару, виготовленому в Україні. З української сировини, українськими руками робітників наших, товару, який виготовлений тут. Нам кажуть, що це дискримінує іноземні компанії, що це протирічить умовам договору про вільну торгівлю чи умовам світової організації торгівлі. Ми сім не згодні. Ми навпаки таким чином заохочуємо іноземні компанії приводити виробництво сюди, в Україну. Хочете брати участь у тендерах за бюджетні гроші, хочете перемагати, привозьте, ставте виробництво в Україні, створюйте робочі місця для українців, використовуйте українську сировину, платіть податки до українських бюджетів і будете вигравати в тендерах. Тобто, якщо два рівних товара українські дорожчі, наприклад, то будуть вибирати українські товари? Я говорю, два однакові за якістю, за всім іншим товари виграє український товар. Отака наша ініціатива. Тому що це робочі місця для українців, це кошти, які працюють на українську економіку. А нам апологети захисників імпортерів розказують про те, що це погано. Так я вам розкажу результати імпортозаміщення, заполонення імпорту на внутрішньому ринку. Загальний обсяг державних закупівель по року 300 мільярдів гривень. Майже 70% – це імпорт. Жодна інша держава такого не має. Попробуйте, щоб українська фірма де-небудь виграла контракт у Німеччині, в Сполучених Штатах чи в Польщі. Ніколи не виграє. Тому що там захищають власного виробника. А нам розказують, ви відкрите свій ринок для імпорту, нехай українці їдять по заробітках за кордон, а ви торгуйте сировиною, і ще й податки, які сплачують українці, нехай працюють на іноземній економіці і створюють робочі місця для наших конкурентів. Правильно, і на рівні влади в Польщі заявили, що збираються створювати умови сприяти, щоб українці їхали туди працювати. Тому що в них настільки зростає економіка, що вони розуміють, що їм треба 4 чи 5 мільйонів заробітчан. Вони зацікавлені саме в українцях. Так от, що з цим робити? Що там створюють умови, а в нас фактично відпускають? Відповідь очевидна. Створювати умови, щоб українці мали можливості для реалізації в рідній країні. Для цього, в першу чергу, треба піднімати заробітні плати. Тому що, наприклад, у Червонограді на Львівщині шахтар в кращому випадку отримує там 10-15 тисяч гривень зарплати. А в сусідній Польщі 2-3 тисячі євро шахтар отримує. А і наші шахтарі ще повинні раз у півроку блокувати дороги, щоб їм виплатили зарплати в Нововолинську чи в Червонограді. А в Польщі платять регулярно зарплату щомісяця. Тому люди туди виїжджають. Сьогодні в Україні, в Польщі 1,5 мільйона українських заробітчан. І вони поїхали туди з однієї причини, тому що там більші зарплати. Тому що люди не їхали з України, ти не виставиш прикордонників із собаками на кордоні, щоб не пускати людей. Треба дати умови для ведення бізнесу в Україні і підвищення заробітних плат. Коли в Україні проценти по кредитах 25-30% у банку, а в сусідній Польщі під 5%, їхній бізнес за рахунок дешевих
мікрокредитів розвивається, а наш загибається, то зрозуміло, що ніякого економічного розвитку не буде. Колись поляки до нас їздили, і моя мама їздила в Польщу, торгувала трусами, носками, кип'ятильниками, чайниками, і вони все з руками відривали, весь цей хлам. А сьогодні у них у 4 рази більший ВВП Польщі на душу населення, ніж в Україні. Тому єдина можливість, опитування показують, 55% української молоді хоче виїхати за кордон, бо не бачать можливості для самореалізації в Україні, і низький рівень заробітних плат. Для того, щоб вирішити цю проблему, тому що це не лише проблема заробітчан, це й демографічна проблема. Організація Об'єднаних Націй дає прогноз, до 2050 року в Україні залишиться 28 мільйонів людей. Коли молодь їде туди, коли молодь, яка є тут в Україні, боїться народжувати дітей, бо немає житла, немає роботи, немає доходу, щоб прогодувати свою дитину. Тому це величезна проблема не лише працевлаштування людей, а й демографічної кризи. І наша команда Радикальної партії пропонує вирішити цю проблему через радикальну зміну економічної політики, грошово-кредитної політики, зміна, щоб дешеві були кредити. І ключове – це підвищення доходів українців, щоб рост заробітних плат випереджав інфляцію. А як ви це все будете робити? От ясно, що це хороші меседжі, але як ви робите це, збираєтеся? Як це, по-перше, ми не збираємося робити, а ми вже це робимо. Хоча ми перебуваємо в опозиції до нинішньої влади, до соціально-економічного курсу, який вона проводить, але ми не в опозиції до України. І ми не в опозиції до українців. І коли люди голосували за мене на виборах, вони чекали і розраховують від мене, що я буду для них щось робити. А не розказую, що я в опозиції, я нічого не можу зробити, і тому виберіть мене, я колись вам зроблю. Що ми вже зробили? Перше, от я вам наведу дуже конкретний приклад. Ми автори закону про заборону вивезення лісу-кругляку. Для того, щоб не вивозили сировину з України, а щоб створювали робочі місця тут. Завдяки цьому закону у нас відновлення йде деревообробної галузі, меблевої галузі, десятки тисяч людей отримали робочі місця, заробітні плати, додаткові надходження до бюджету. Євросоюз нам ставив вимогу, ви скасуйте цей мораторій, ми вам дамо 600 мільйонів євро кредиту. Вони кажуть, що вони хочуть, щоб ми були сильні, водночас не хочуть, щоб ми торгували продукцією, а вони хочуть нашої сировини. Чому? Тому що вони дбають за робочі місця для своїх людей. Ніхто, і за свій ліс. Абсолютно правильно. Ніхто в світі не дбатиме за робочі місця для українців, якщо ми самі за себе не подбаємо. І я хочу, щоб українці працювали в рідній країні. Тому ми добилися прийняття цього мораторію, і це десятки тисяч нових робочих місць в деревообробній і меблевій промисловості, які відновлюються. Плюс інвестиції. Сотні мільйонів доларів інвестицій у деревообробну галузь. Хочете нашого лісу, привозьте, ставте сюди обладнання, а не стоїть сьогодні деревообробні заводи, стоять на кордоні з Україною, вони через кордон наш ліс перевезли, там створюють меблі, потім нам тридорога їх завозять. Дурних немає і не повинно бути. Дуже важливо, щоб дотації отримували сільгосвиробники і фермери. Вони тоді теж говорили, що одноосібні господарства будуть. Я, з вашого дозволу, все-таки закінчу свою думку. Ми добивалися відновлення державної підтримки на поголів'я великої рогатої худоби, тому що сьогодні в Україні менше 2 мільйонів корів. І для того, щоб відновити поголів'я хоча б на рівень 91-го року, це треба не менше 10 років. І сьогодні така політика держави, особливо коли вони взяли на себе владне зобов'язання заборонити приймати молоко із приватних сільських господарств, то це фактично вирізати українських корів. А потім будуть завозити там імпортний хлам розбодяжений і розказувати, що воно якісне. Я ще не знаю ні однієї людини в Україні, яка померла від неякісного українського молока. Усі рожевощоки виросли на українському молоці, усі дородні й доглянуті. І на українському молоці, слава Богу, всі нормально жили. А сьогодні воно раптом стало неякісне. Тому це політика, яка показує, що вони не здатні захищати національні інтереси України. Коли вони беруть на себе зобов'язання під приводом там виконання якихось міжнародних угод, в результаті цих зобов'язань власні селяни вимушені будуть вирізати корів. Так в мене просте питання, а для чого підписувати такі угоди, які позбавляють селян заробітку, які змушують селян вирізати корів і інші угоди. Тому ми наполягаємо на тому, що всі ці угоди мають бути переглянуті. І якщо ці угоди позбавляють українців роботи і зарплати, значить ці угоди або розірвати, або переглянути і захистити право українців на власну корову, на власне робоче місце, на власний заробіток, на справедливість у рідній країні. А інакше для чого нам такі міждержавні угоди? Коли мені розказують, що має бути вільний ринок, я з цим не згоден. Має бути не вільний ринок, а справедливий ринок.
Тому що за розмовами про вільний ринок завжди виграє сильніший, а справедливий ринок – це в першу чергу підтримка і захист національного виробника. Так роблять усі країни. Подивіться, всі наймогутніші економіки світу – американська, китайська, європейські – вони всі захищають власного національного виробника. Вони всі захищають власні економічні інтереси. Вони заради захисту власного національного виробника, вони між собою торгові війни ведуть. А в нас Україна здає інтереси так, національного виробництва. Так, як же ці 2,5 тисячі, у нас просто зараз буде перерва утримати. А наша влада здає інтереси національного виробництва. 2,5 тисячі гривень на корову дотації – це, звісно, не те, чого ми вимагаємо, але це краще, ніж нічого. І добре, що уряд хоча б почув і зараз прийняли рішення, що по 2,5 тисячі. Дуже важливо, щоб вони прописали такий порядок використання коштів, щоб ці гроші дійшли до конкретного селянина, а не до якихось олігархів. До речі, ви згадували за Косюка. Я не бачу нічого поганого у тому, щоб Косюк більше виробляв курятини. Тому що, на жаль, сьогодні, більше того, я зацікавлений, щоб він більше виготовляв курятини, бо сьогодні, на жаль, українці через свої низькі доходи курку їдять один раз в рік на Різдво чи на Пасху. А я хочу, щоб українці їли курку щотижня. І тому ми боремося за підвищення зарплат і за здешевлення продукції. Бо сьогодні ціни скачуть, он подивіться як. І оті всі мізерні зарплати і пенсії обезцінюються через інфляцію, через імпорт засилля, бо більшість товарів прив'язані до курсу гривні до долара. Ну, телятина корисніша, тому хай дають 2,5 тисячі дотацій. Отже, механізм ще не зрозуміли, так, як будуть видавати? Механізм встановлюється постановами уряду, порядок використання коштів. А на бичка теж будуть давати? Кого? На бичків теж, чи тільки на корову? Важливо, щоб і на бичків, і на корів, і на свиней давали. В чому проблема у нас? Багато свиней при владі, мало корів у селі. А треба, щоб було навпаки. Більше корів у селі, менше свиней при владі.